Я ніколи не думав про війну. Ми жили звичним життям і були впевнені у завтрашньому дні. Однак війна прийшла неочікувано. Міномети, гармати російсько-окупаційних військ. Ні я, ні мої товариші не були готові до неї. Але ми без вагань взялись за зброю та пішли захищати найцінніше – наших рідних та українську землю. Коли ворог за чисельністю переважав мій підрозділ, і ми ледве могли підняти голови під постійними обстрілами, наша рота дала загарбникам впевнену відсіч. Тепер від нас залежить мир на рідній землі, спокій наших рідних та близьких, майбутнє наших дітей. Я – захисник України, і я цим пишаюсь.